Головні події в Україні та світі дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. День вітчизни не солодкий. Чому в Золотоноші люди потерпають від брудного повітря та смороду? І до чого тут кури? Грані буття. Як на Волині майже на кордоні з ЄС, українці живуть у нелюдських умовах, куди дивляться чиновники. Доріан – руйнівник. До узбережжя Сполучених Штатів наближається надпотужний тайфун. Як готується зустріти стихію? Омріяний Альбіон. До берегів Великої Британії пливуть сотні мігрантів. Чому люди, ризикуючи життям, хочуть потрапити в країну до Брекзиту? Сьогодні в Раді знову обговорювали зняття з депутатів недоторканності. Остаточне рішення обіцяють ухвалити завтра. Чи дадуть зелене світло цьому законові та про що ще говорили, розкаже Галина Якушко. Солодко позіхаючи та попиваючи воду, розпочали перше засідання Погоджувальної ради оновленого парламенту. Перше питання на порядку денному – зняття недоторканності з народних депутатів. Цей законопроект на першій сесії Верховної Ради України 9-го скликання був нами попередньо схвалений. За нього проголосували, я хочу на це наголосити, за нього проголосували 363 народних депутата України. Я дуже сподіваюся, що ми будемо залишатись послідовними в своїх позиціях. Рішення готові ухвалити вже завтра на черговому засіданні Верховної Ради. У другому читанні законопроект передбачає скасування недоторканності з 1 січня 2020 року. Для затвердження документа знадобиться 300 голосів. Європейська солідарність 29 серпня віддала 27 голосів за законопроект про зняття недоторканності в першому читанні. Європейська солідарність виступає за зняття депутатської недоторканності. Що заважало колишній більшості прийняти це рішення в попередні 5 років, незрозуміло. Ми підтримали законопроект, який стосується скасування депутатського імунітету. Але ми залишаємось і наполягаємо на тому, щоб процедура його ухвалення була бездоганною. Щоб парламент не потрапив в ситуацію, як це було, з законом про незаконне збагачення, коли потім Конституційний суд скасував ключові норми цього закону, і вже 8-й місяць цей закон лише є на папері, але не діє. Однак у опозиційній платформі «За життя» переконані, законопроект про зняття недоторканності потрібно значно розширити, зокрема, зняти її з усіх, хто має зараз. Є проблема моральна, тому що коли ми голосували за цей законопроект в першому читанні, було зрозуміло, що в нас буде знята недоторканність і з президента, і з суддів, і з депутатів, з усіх тих, хто має сьогодні її, і це буде дуже добрий сигнал для суспільства. Якщо знімати недоторканність тільки з одних депутатів, то це вже означає, що інші категорії людей, які її мають, вони будуть недоторкані, а депутатів можна буде таким чином нагибати, як то кажуть, на відповідне рішення. От якраз ця моральна сторона для нас головна. На порядку денному загалом 7 законопроєктів про внесення змін до Конституції України. Крім того, зареєстровано ще 300 документів. Таке враження, що просто деякі законопроекти вносились тільки для того, щоб збільшити їхню масовість. Це не завжди пов'язано між собою речі. Я би все-таки хотів, щоб ми більш ретельно ставилися, власне, до законотворчої роботи, по-перше. А по-друге, таку велику кількість таких масив законопроєктів за 5-6 днів перетравити достатньо складно. А якщо попрацювати над змістом, то це взагалі практично неможливо. В опозиційній платформі «За життя» певні, на порядку денному має бути законопроект щодо виконання Мінських угод, питання зниження комунальних тарифів та амністії. Люди нас обрали для того, щоб ми зробили так, щоб їм стало жити краще. Перше, звичайно, це виконання Мінських угод для того, щоб був припинений збройний конфлікт на Сході. І на парламенті є надзвичайно велика політична відповідальність по законодавчому підкріпленню переговорів, які веде Україна по завершенню цього конфлікту. І ми повинні прийняти зміни до Конституції по втіленню закону про особовий статус, який був прийнятий попереднім парламентом. Ми повинні прийняти закон про амністію для тих, хто не вбивав. Тому що хочу нагадати, що сьогодні на неконтрольованих територіях, враховуючи так званий закон про реінтеграцію Донбасу, будь-який лікар або вчитель може підпасти під кримінальну відповідальність, коли він повернеться домой. І цим людям ми повинні дати сигнал, доброзичливий сигнал, що ми їх чекаємо і вони є повноцінними громадянами України.
Говорили народні депутати і про зміну системи виборів в Україні. Її пропонують зробити пропорційною, тобто у перегонах братимуть участь лише партії. Мандати мають розподілятися відповідно до кількості голосів виборців. Іншими словами, чим більший відсоток підтримки отримала партія на виборах, тим більший відсоток депутатів вона матиме в парламенті. Галина Якушко, Богдан Савруцький, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер». За зачиненими дверима так відбувалося перше засідання нового уряду. Про заяви та плани, які там звучало, розкаже Ірина Розова. Новий уряд – нові правила. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук перше засідання розпочав із організаційних питань. Відтак попросив журналістів покинути залу. Тепер зустрічі з пресою лише за підсумками засідання і винятково у форматі брифінгу. Голова Кабміну пояснив, все інше – то показуха. Ми не вирішували робити засідання уряду закритими. Ми вирішили припинити показуху. Раніше те, що ми спостерігали з вами в інтернеті, це вистави. Ну, ми всі це розуміємо. Вистав більше не буде, але буде відверте, чесне спілкування з пресою і суспільством. Через годину прем'єр вийшов до журналістів і заявив, що головна мета – забезпечити зростання економіки за 5 років на 40% та створити за цей час 2 мільйони робочих місць. Але ми розраховуємо на те, що в перший рік, наступний рік ми маємо продемонструвати зростання не менше, ніж на 5, а всі наступні не менше, ніж на 7%. І це в сукупності призведе нас до такого результату, який був озвучений. Окрім того, поліція більше не займатиметься економічними злочинами. Для цього з'явиться нова структура, більш аналітична, а не силова, пообіцяв прем'єр. Також буде менше міністерств. Зокрема, Мінагрополітики стане частиною Мінекономрозвитку, а Мінекології та природних ресурсів об'єднають із Міністерством енергетики. Чим менше органів влади, тим краще. І тому з самого початку ми переслідували мету зменшити кількість міністерств, тому що якщо уряд складається там з 25 осіб, то працювати в ньому складно, банально. Тобто чим менше осіб, тим в даному випадку простіше організувати роботу. Із 1 жовтня уряд перейде на електронний документообіг, а найближчим часом пообіцяли відкрити доступ до публічних даних і урядових будівель. Ірина Розова та Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер». Скасувати мораторій на продаж землі, вивести з тіні гральний бізнес та видобуток бурштину, а також провести чистку суддівського корпусу. Відповідні доручення президент Володимир Зеленський давав сьогодні міністрам, депутатам та силовикам на координаційній нараді. Уряд, зокрема, має розробити та винести на розгляд Верховної Ради законопроект про ринок землі. А парламент – ухвалити цей закон і, відповідно, скасувати земельний мораторій уже до 1 грудня цього року. Також Зеленський анонсував масштабну приватизацію і дав доручення підготувати до продажу 500 підприємств до 1 грудня. Запровадження ринку землі. Розробити та внести на розгляд парламенту законопроект про ринок земель сільськогосподарського призначення та скасувати мораторій на продаж землі. Термін до 1 жовтня 2019 року. Відповідальний Олексій Гончарук, міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тимофій Милованов. Ніхто ні в кого не буде забирати землю. Це дуже важливо. Модель земельної реформи направлена на розвиток українського фермерства і захист, в першу чергу, інтересів дрібного власника. Сьогодні ми бачимо єдину команду, починаючи з президента держави, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, яка дійсно планує і буде реалізовувати всі ті обіцянки, які ми, як президент, потім партія, обіцяли під час виборчої кампанії. Ми вміємо працювати довго, ми вміємо працювати наполегливо, і ми вміємо відстоювати ті принципи, з якими ми йшли в парламент. А от якщо Кабмін не впорається зі зниженням тарифів на комунальні послуги, президент ініціюватиме звільнення міністрів. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю журналістам. Депутати від партії «Опозиційна платформа за життя» проти скасування мораторію на продаж землі і виступають за широке обговорення цієї надважливої для України теми, а також за ретельну розробку законопроекту щодо ймовірного впровадження ринку землі. Опозиціонери також пропонують винести це питання на національний референдум. Таку заяву сьогодні зробив співголова фракції «Опозиційної платформи за життя» Юрій Бойко. Ми проти цієї ініціативи, тому що ми вважаємо, що сьогодні суспільство не готове до продажу землі. Більш того, ніхто не знає, яким буде закон про ринок землі,
І відповідним чином люди просто заморозили всі інвестиції і чекають появи закону. Закон про продаж землі, про ринок землі – це дуже соціально чутлива річ, яка повинна бути дуже ретельно відпрацьована, обговорена в суспільстві, проведений референдум і тільки потім внесена в закон. На Донбасі за минулу добу 7 разів порушували режим тиші. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Українських військових ворог обстрілював із забороненої Мінськими угодами зброї. Із передової повернулася і наша знімальна група. Бувають і обстріли, бувають і стрілковий бой, бувають РПГ, всяке буває. Перемир'я із запахом пороху. Цієї ночі Україна втратила ще одного захисника. Боєць загинув внаслідок підступного ворожого обстрілу. Армійці в окопах розповідають, для них немає нічого гіршого, ніж ось така лукава тиша. Розслабленість якраз і призводить до втрати помилок. Днем тиша, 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 ввечері розпочинається так званий концерт, і це нервує дуже сильно. Наші позиції в районі шахти Бутівка. Фактично, це вже передмістя Донецька. Навіть так звана «Зеленка» не приховує масштабів руйнувань. Навкруги апокаліптична картина. Шахта Бутівка. Цього літа їй виповнилося 100 років. У свої найкращі часи тут видобували до 500 000 тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на фронті. Довкола самі руїни, жодної вцілілої споруди. І скрізь можна побачити місця, де загинули українські солдати. Ця земля рясна, полита кров'ю наших бійців. Армійці зайняли вдалий плацдарм. До ворога рукою подати. До салюта відстрілка дню підключать. Кричать, що-то там питаються. Оскорбіть. Ну, на больних не обіжаємося. В позиціях в районі шахти нас зустрічає Євген, військовий медик. Перша ротація на війні. До того на Харківщині працював фельдшером карети швидкої. Одружився із дівчиною, вона з фронтової Красногорівки. Там спершу і відчув, що таке війна. Це страшно, на самом деле, це дуже страшно. Мені навіть жена говорила, ти тільки, головне, звуків вистрілів, там, взривів не бойся. Якщо слышиш свист, тогда бойся. І прячься, ну, старайся не суетиться, не біжати, а падати, ложитися. Та хлопець каже, постійно ховатися від обстрілів – то не його. Записався до українського війська. Тут вже бачив і кров, і смерть. К сожалению, да. Дело в том, что через неделю после нашего приезда уже у нас были ранены 2 300-х, 1 200-й. Огромна відповідальність за життя бійців лежить на мені, і не тільки на командирі. Від самого ранку армійці тримають зв'язок із рідними, адже до школи пішли діти. Татусі вітають їх із новим навчальним роком. Навчайтеся, навчайте, а ми тут забезпечимо ваш спокій та мирне небо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». У ці хвилини у Берліні має розпочатися зустріч дипломатичних радників лідерів країн Нормандської четвірки – України, Франції, Німеччини та РФ. Як повідомили в прес-службі Офісу президента України, Київ представлять новопризначений глава МЗС Вадим Пристайко та помічник глави держави Андрій Єрмак. Москва відрядила помічника свого президента Владислава Суркова. Раніше за якнайшвидше проведення саміту четвірки висловилися Німеччина та Франція. Зустріч очільників країн може відбутися протягом вересня. Взаємне звільнення полонених, які перебувають в Росії та в Україні, на стадії підготовки. Про це розказала уповноважена з прав людини УРФ Тетяна Москалькова. Вона наголосила, що традиційно перед обміном оформлюються документи, що юридичні процедури є обов'язковими. Тобто, чим раніше їх буде завершено, тим швидше люди повернуться додому. Нагадаю, єдині, хто відвідали українських бранців у російській в'язниці Лефортово, були народні депутати від опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук та Вадим Рабінович. Політики передали подарунки та листи від родичів політв'язням Миколі Карпіку та Станіславові Клиху. Тобі не треба пояснювати, тому що я читав деякі речі, які ти писав. Я знаю з розповіді Вадима про те, що була мова. Слухай, це дуже серйозно. І такі люди зараз вони будуть необхідні для того, щоб в суспільстві відбувалися інші процеси. Тому що там слова, які ти говорив про те, що треба і зшивати країну, і треба думати про те, що це не є національною рисою українців, оцей розбрат, агресія і все інше. Ну, це дійсно так. Ми інші люди. На жаль, використовують негативні якості, які, бачиш, хтось на цьому спекулює, хтось отримує дивіденди з цього приводу, тому тут
твоя допомога, в тому числі нам, не дивлячись на те, що ми представники, скажімо, політичної партії, яка відстоює інтереси Півдня і сьогодні України, да, Сходу, ті, які відстоюють інтереси російськомовного населення, ми цього не скриваємо, ми це говоримо. Але ми ж розуміємо, що не може бути так, що одні інтереси в одній частині України і другі інтереси в Західній Україні. Да? Тобто ми все рівно повинні знайти оцю підставу, спільний знаменник, який може об'єднати. Чергове безрезультатне засідання у Миколаєві вже другий рік триває суд над так званими учасниками одеської дружини. Підозрюваним не тільки не винесли вирок, а навіть не розпочали розгляд справи по суті. Адвокати переконані, справу затягують навмисно, продовжать мої колеги. На судовому засіданні у справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова планували допитати свідків. Але це так і залишилося у планах. Сторона обвинувачення в суд не з'явилася. З'ясовується думка сторони захисту обвинуваченого щодо можливості проведення сьогодні судового засідання за відсутності прокурора. Я вважаю, що він не зможе проводити судове засідання після учасника процесу. Однак я прошу суд отреагувати на неявку, вже вторую, фактично неявку прокурора. Є група прокурорів. Он не один в группе. У нас второе судебное заседание фактически скрывается за его имя. Крім того, захист неодноразово висловлював незадоволення тим, що свідків опитують дуже повільно, а присутність окремих із них сторона обвинувачення взагалі не може забезпечити. Адвокати переконані, справу затягують навмисно, тому подали скаргу щодо неналежного виконання прокурором своїх обов'язків. Ми попросили суд обратитися в Генпрокуратуру для того, щоб повлияли от на цей процес, щоб діло розглядалося в кратчайші строки. Так как я привязан к одному месту, я не могу никуда выехать, должен ходить на эти суды, которые переносятся. Это все время, это все деньги. Однак цього разу порожнім було місце не лише прокурора. Як пояснив Сергій Долженков, інший підсудний росіянин Євген Міфьодов наразі у пункті збору та готується до обміну. Нагадаємо, обидва підсудні більш як 3 роки провели за ґратами, доки розглядали так звану справу 2 травня. А після виправдального вироку їх знову затримали за участь в автопробігу в Миколаєві у 2014-му та звинуватили у спробі повалити державний устрій. У середині серпня народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Микола Скорик намагався поручитися за Сергія Долженкова. Суд продовжив арешт, утім дозволив звільнити під заставу. 19 серпня за кожного внесли по 150 тисяч гривень. Перед тим, як вирушити до Одеси, підозрювані поклали квіти до пам'ятника героям-ольшанцям. Саме цей меморіал і був кінцевою точкою автопробігу дворічної давнини. Зрештою, судове засідання сьогодні так і не відбулося. Його перенесли на 5 травня. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Звичайні шкільні обіди замінили шведським столом в одній зі шкіл Миколаєва. Тут чи не першими в Україні відмовилися від системи роздаткового харчування. Для цього довелося переобладнати харчоблок їдальні. Чи сподобалося нововведення учням, знають наші кореспонденти. Здоба, бутерброди, різні салати, гарнір та м'ясо. Перший день навчального року в Академії дитячої творчості скорочений, тож і меню сьогодні скромне. Діти розгублені, але нововведенням у їдальні тішаться. Мені раніше не особо подобалися супи і борщі, отак, ось таке. От. Дуже люблю, щоб їжа була смачна та корисна. Люблю, як вона виглядає, якщо красиво. Тут були просто булочки, а каких-то таких на десертів тут не було. Я хочу какой-то пирожное с каким-то таким кремом, не знаю, что-то такое вкусненькое. Батьки підтримали ідею запровадити харчування за системою шведського столу. Зібрали більше 200 тисяч гривень, щоб придбати обладнання. Тепер смакові уподобання дітей обов'язково врахують, запевняють в адміністрації закладу. Донька пані Олени в 11 класі. З навчання додому повертається у 16 чи 18 годині. Тож питання харчування було завжди актуальним. Дитина фактично повний день знаходиться тут. Тому ми з батьки зацікавлені в тому, щоб діти дійсно були нагодовані. Наважилися у школі на такі зміни не одразу. Спочатку порадилися з батьками та дітьми. Вивчили досвід навчальних закладів, які уже перейшли на шведський стіл. Це італіянське обладнання, яке має такий підігрів. Тому їжа буде постійно тепла і дитина має брати теплу тарілочку, тому що воно обладнане
сучасними мармітами. Щодня школярам пропонуватимуть 2-3 меню на вибір. Однак таке розмаїття не вдарить по батьківській кишені. Комплексний обід коштуватиме близько 13 гривень. Зараз обговорюємо два перших готувати і, допустимо, 3-4. От дві каші, там пюрешечку, жаркує, ну, от таке. І, допустимо, будуть котлетки у нас свекольні, будуть оладі свекольні, ой, морковні. Ну, тобто запіканочки всякі будуть, сирнички. В управлінні освіти застерігають, попри всі переваги шведської лінії, стара система харчування була збалансованою. Тепер же самі діти повинні більш свідомо ставитися до того, що споживають. Дитина звикла, наприклад, їсти любить їсти, наприклад, картопляне пюре. Кожного дня по натуральних нормах вона не повинна в школі лише їсти, що це картопляне пюре. Або це батьки тоді повинні чітко піклуватися про харчування. Такий експеримент у Миколаївській області наразі запровадила Академія дитячої творчості. Однак над зміною системи харчування вже замислилися і в інших навчальних закладах. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Півмільйона студентів і учнів, серед яких 25 тисяч першокласників, сіли за парти на Харківщині. 200 шкіл області відремонтовані. Для молодших класів за стандартами нової української школи закупили 6 тисяч оновлених парт та 900 комп'ютерів. Усі середньоосвітні навчальні заклади підключені до інтернету, а до кінця року в області придбають ще 200 шкільних автобусів. Для студентів вищої школи голова адміністрації пообіцяла запровадити ще і нові освітні проекти. Саме ці стіни і ці викладачі відкриють для вас світ обізнаності, світ нових перспектив, світ нових можливостей. Ваша енергія, помножена на досвід викладачів, впевнена, надасть вам шалений результат у вашому майбутньому. Бажаю вам наснаги, бажаю вам такої ж енергії пронести її крізь ці роки. Бажаю вам отримати якісну освіту. Бажаю вам насолоджуватися цим часом. Бажаю вам досягати у житті всього найкращого. Пропущені коми та неправильні відмінки. Допис у Фейсбуці нової міністерки освіти Анни Новосад викликав шквал критики у мережі. Загалом у тексті очільниці МОН близько півтора десятка помилок. Проблема з пунктуацією та відмінками пізніше визнала і сама Новосад. В оновленому тексті попросила вибачення та розказала про подальші дії на новій посаді. Зокрема, про розробку держбюджету на 2020 та підготовку закону про середню освіту. А от інтернет-користувачі вже закликали законодавчо зобов'язати міністрів здавати норми ЗНО на грамотність. Без світла, гарячої води у напівзруйнованих стінах на Волині. За 10 кілометрів від кордону з ЄС українці живуть у нелюдських умовах. Чому аварійний будинок не ремонтують, хоча люди справно платять, мої колеги розкажуть. Ця будівля схожа на декорації з фільму жахів. Дерев'яний напіврозвалений барак, стіни та стеля осипаються, підлога прогнила, вікна забиті фанерою. Складно повірити, що тут живуть люди. Юрій Олексійович, доброго дня. Дякую, Юрій Олексійович. Дідусю на інвалідному візку 80, живе в кімнаті сам. Умови тут не людські. Чим харчуєтеся? Я приїз. А у вас є електрика, щось десь? Нема електрики. У під'їзді, де мешкає Юрій Олексійович, більшість квартир занедбані. Тут ніхто не живе, проте прописані десятки. Ну, тут прописано 50 людей. Активісти кажуть, довідалися про будинок рукавичку випадково. Там багато різних прізвищ, тому що їм приносили запрошення на вибори, власне, чого ми і побачили цю ситуацію. Батько багатодітного сімейства Микола Стоянович показує нам свою кімнату. А це вже мій номер. Це ж читається кухня. Кухня. А це кімната. Скільки вас тут людей живе? П'ятеро. У кімнаті без світла та води живе і сім'я пана Миколи. Чоловік розповідає, це помешкання 7 років тому отримала його дружина як сирота. Але як дитинка, то нам сусідка Ліна водопарує його і приносить малому водичку. Гарячу, щоб була йому на цілий день.
У сусідки Аліни єдина кімната з електрикою. Її вона отримала 2013-му. На майже 12 квадратних метрах жінка мешкає з чоловіком і двома дітьми. Усі ремонти тут робили самотужки. В міську раду зверталася, в ЖЕК зверталася, щоб мені хоч яку допомогу надали, калідори зробити ремонт. Вони все махають рукою, я 20 заяв писала. Не на одну заяву мені відповіді нічого. Всі ці люди платять за ті умови, за те житло, в якому живуть. У них є квитанції, в них немає заборгованості. Мешканці гуртожитку розповідають, до 1 січня цього року їхній будинок належав міськраді. За утримання відповідав ЖЕК номер 1. Усі рахунки люди сплачували справно. Проте на початку року будівлю за рішенням міськради зняли з балансу ЖЕКу. І з новою управительською компанією пожильці угоди не уклали. Періодично вони там якусь частинку сплачували, але ця частина там покривала якісь аварійні, ліквідацію аварійних ситуацій, освітлення місць загального користування. Потім, в зв'язку з тим, що вони перестали взагалі там проводити оплату, там була і повідключена електроенергія, от за несплату. Такі будинки потребують не просто ремонту, а капітального ремонту. Це так зване тимчасове житло. Мешканцям пропонують або створити ОСББ, або знайти собі управлінця, або укласти договір з існуючою управляючою компанією. Та чи допоможе мешканцям покращити умови життя хоча б один із запропонованих чиновниками варіантів – питання відкрите. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. Жителі Золотоноші на Черкащині потерпають від смороду та диму. Люди нарікають на сусіднє підприємство, хоча дирекція всі звинувачення відкидає, мовляв, цехи вже давно не працюють. Правду шукали наші кореспонденти. Воно, бачите, вони там викупані, і вони туди його, бачите, воно свіже. Свіжі, бачите, ото кульки, все. Юля намагається показати територію на перший погляд закинутого підприємства. Та жінка впевнена, там активно переробляють курятину. Через дірки у паркані видно мішки із рештками птиці, а нестерпний сморід відчувається ще за кілька сотень метрів. Воно чуть кишки, гній кишки, кишки, просто кишки, лапи. Вода зливається, все зливається просто. Діти просто на двір не виходять, це сльози течуть і все. Діти не виходять на двір. У мене двоє дітей. Вже більше року в Зарушинках підприємства опинився густозаселений спальний район Золотоноші. Місцеві жителі стверджують, рештки птиці не тільки закопують на території, а ще й спалюють, переважно вночі. Куди люди тільки не звертались зі скаргами, але марно. Тому доведені до відчаю прийшли під стіни підприємства з вимогою припинити діяльність. Виконувач обов'язків директора підприємства запевняє, ніякої переробки, а тим більше утилізації на території не проводять. Його не привозять і не вивозять. Це що, курі лисі приїжджають? Не правда. Вам фотографують машини, які сюди їдуть? Воно воняє пір'ям. Угар оцей дим іде. Одно, що палять пір'я. Однак, щоб пересвідчитись у цьому, на територію ні мітингувальників, ні представників міської влади директор не пустив. У тому, що підприємство працює, у чиновників немає жодних сумнівів. Але власники показали документи, що платять у бюджет лише за оренду землі. Пару тижнів назад ми були на території. Ви були, Марія? Я був на території особисто і представники активна громада. Ми зайшли, ми задокументували факт, що був викопаний приямок, всі ці стоки переробки, продукти переробки підприємства були туди злиті і закопані. Про те, що підприємство працює, свідчить і відео, зняте з квадрокоптера. На території техніка, вантажівки та працівники. Із заявами про порушення міськрада та жителі звернулись до відповідних інстанцій. Днями Держпродспоживслужба збирається провести на підприємстві перевірку. Ясно, що там є порушення. Я тільки за те, що я назвав ті питання. Що воно в центрі міста, ясно, там уже проблеми із вивезенням. Держпродспоживслужба обіцяє оприлюднити результати перевірки вже наступного тижня. Якщо порушення таки виявлять, власникам підприємства загрожують чималі штрафи. Ірина Розова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Шестеро людей, які постраждали в суботній аварії, досі в реанімації. Нагадаю, на Дніпропетровщині на Єлизаветівському шосе маршрутка з пасажирами влетіла у вантажівку. Унаслідок зіткнення постраждали 10 людей у найтяжчому стані – водій маршрутного таксі. Докладніше у наступному матеріалі.
Уже третю добу в реанімаційному відділенні лікарні швидкої допомоги Кам'янського перебувають шестеро постраждалих в аварії. Медики кажуть, їх перевезли у вкрай тяжкому стані. Наразі пацієнтів вдалося стабілізувати, загрози їхньому життю немає. Найтяжчий стан у водія маршрутного таксі. Від удару його затисло в салоні. Після наркозу просто він там деякий час знаходився в стані наркозного сну. А так він при свідомості, тобто він просто по характеру травм, він найбільше постраждав, водій. Нині вже усі пацієнти опритомніли, однак говорити із журналістами про обставини аварії відмовляються. Шість чоловік знаходяться в кардіологічній формі, років общення з вами. Інші четверо постраждалих лікуються у відділеннях травматології та політравми. Олександр під час зіткнення маршрутки з вантажівкою сидів на першому сидінні біля дверей. Розповідає, пам'ятає ДТП не чітко, бо спав у дорозі. Прокинувся, коли водій почав різко гальмувати. Потом слышал, что начал водитель тормозить, вцепился в поручень, и вместе с поручнем вылетело до водителя. Ну, вот у меня коленка опухшая, видите? Классно. Палец сломанный. И тут ногой удало, и здесь бочина. Слідчим поки що вдалося встановити, що водій маршрутки не розрахував дистанції, влетів на швидкості у вантажівку. Водій автомобіля «Мерседес», який перевозив співробітників однієї з фабрик нашої області, допустив попереднє зіткнення задньою частиною вантажівки, яка пропускала останні інші автівки для того, щоб повернути. З якою швидкістю їхав водій маршрутного таксі та хто саме винен у аварії, що вивчають правоохоронці, винуватцеві загрожує до 8 років позбавлення волі. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. У Шабіля узбережжя округу Вентура у південній Каліфорнії горить туристичний човен. За попередніми даними, 34 людини загинули. П'ятьох урятували. Зайнялося на судні о 4-й ранку за місцевим часом. Полум'я й досі не вдається загасити. На місці працюють кілька загонів пожежників та рятувальники берегової охорони. Що спричинило загоряння, наразі невідомо. Безжальний Доріан, наша насувається буревій, наслідки якого можуть бути катастрофічними. Проблема ще й у тому, що точно передбачити його рух метеорологи не можуть. Дмитро Анопченко про все, що відбувається у Сполучених Штатах. Він вже забрав життя двох людей і стрімко рухається вглиб території Сполучених Штатів, знищуючи все на своєму шляху. До вечора сьогоднішнього дня Доріан має дістатися узбережжя Флориди. І на що він здатний, видно з кадрів, які очевидці знімали напередодні на Багамських островах. Руйнівні пориви вітру, штурмові хвилі, найсильніші дощі, людей евакуювали, вивозячи з селищ навіть в ковшах ескуваторів. Повернувшись додому, вони побачили страшні руйнування. На Багамах пошкоджено або повністю зруйновано щонайменше 13 тисяч будівель. І це тільки початок. Режим надзвичайної ситуації зараз введений в Пуерто-Ріку, Флориді, Джорджії, Північній і Південній Кароліні. Люди забивають дошками двері і вікна своїх будинків. Ми все закриваємо, рятуємо меблі і електроприлади. Заховуємо усе це у приміщенні, укріпимо його стіни мішками з піском. Після цього залишитиметься тільки сподіватися на краще. У прибережних районах і дійсно оголошено про евакуацію. Влада заявляє, місцеві жителі опиняться в повній ізоляції, якщо не полишать своїх домівок. Адже ураган, як очікується, повалить дерева, обірвавши лінії електропередач, і підтопить мости й автотраси, відрізавши постраждалі райони. Тож навіть рятувальники будуть не в змозі до них дістатися. У Південній Кароліні примусова евакуація почнеться просто в найближчі години. Наказ губернатора в одному тільки штаті стосуватиметься більше мільйона людей. І поки цього не сталося, місцеві жителі штурмують супермаркети, запасаються водою, хлібом, консервами, всім тим, що допоможе пересидіти негоду у рідних або друзів, якщо ж, звісно, їх маєш. А мій син щойно купив тут новий будинок, тож нам нема до кого їхати, отже купуємо дошки, щоб вікна не повибивало. Готується Америка і до серйозних затримок та скасування авіарейсів. Ось тільки сьогодні, і це ще негода не набрала повної сили, вже, я дивлюсь, серйозно затримуються, тобто серйозно це на кілька годин або більше, кілька сотень авіалайнерів, змушуючи пасажирів чекати в аеропортах, як то кажуть, просто на валізах. Ну і скасовано вже, тільки вдумайтеся, 1054 рейси за одну добу. І люди чекають в аеропортах, незрозуміло чого, адже погода краще не стане і не можуть дістатися додому.
Проблема ще й в тому, що навіть найпотужніші комп'ютери не здатні прорахувати, пройде ураган вздовж узбережжя Флориди або рухатиметься вглиб суходолу. Зараз швидкість вітру в його епіцентрі більше 250 кілометрів на годину. І Доріан може і пожаліти Америку, а може змінити маршрут. І руйнування на материковій частині США будуть величезними. Все це стане зрозуміло найближчим часом. За прогнозами, до вівторка ураган повинен накрити Флориду і ближче до середи обрушитися на Джорджію і Кароліну. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Перемога із присмаком поразки. Німецькі керівні партії виграли земельні вибори у Саксонії та Бранденбурзі, але з мінімальним відривом від ультраправих. Як відбувалося голосування і чому позиції альтернативи для Німеччини сильні саме на сході країни, розкаже Тетяна Логунова. Після оголошення результатів голосування в Саксонії християнські демократи мало не плакали від радості. Найгіршого сценарію вдалося уникнути, і їхня партія обійшла ультраправу альтернативу для Німеччини. Лише на 5%, але саме ХДС залишається найбільшою силою в місцевому парламенті і отримує мандат на формування уряду. Ми це зробили. Сьогодні послали сигнал. Перемогла дружня Саксонія. Дякую всім за це. А у Бранденбурзі так само емоційно раділи соціал-демократи. Вони вирвали перемогу в ультраправих зі ще меншим відривом – 3%. Вельми радію нашому високому результатові, але мене дуже непокоїть показники альтернативи для Німеччини. Це означає, що ми стоїмо перед важливими викликами. Ми маємо достукатися до людей і разом із ними зробити Бранденбург успішним. Високі рейтинги альтернативи для Німеччини налякали не тільки політиків. Одразу після оголошення результатів виборів у Саксонії та Бранденбурзі відбулися спонтанні демонстрації проти ультраправих. 27,5% у Саксонії і 23,5% у Бранденбурзі. Своєї амбітної мети виграти місцеві вибори альтернатива для Німеччини не досягла. Але тим не менше, тепер ця політична сила стане сильною впливовою опозицією у двох земельних парламентах. Ба більше, схоже, вона отримала і свій стабільний електорат східних німців. Рейтинги в регіоні ультраправі набирають на невдоволеності виборців, безробіттям, різницею у рівні життя між західними і східними землями і, звісно, міграційною політикою. Злі язики кажуть, що тут на сході темна Німеччина. Я відповім, ні, вона світла. Тут люди просто зрозуміли, що їхній свободі загрожують. Я не дорікаю жителям західних земель. Вони так звикли до добробуту і багатства, що не здатні відчути цю небезпеку. Лідери німецьких правлячих партій вже пообіцяли приділяти більше уваги східним землям і допомагати тамтешнім жителям у вирішенні їхніх проблем. Щоб відвоювати виборців у альтернативи для Німеччини, у них є 2 роки. Інакше результати наступних виборів до Бундестагу на сході святкуватимуть інші. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Рекордна кількість мігрантів намагається незаконно потрапити до Великої Британії. Люди хочуть встигнути до Брекзиту, адже бояться, що після виходу Сполученого Королівства з ЄС буде значно посилено прикордонний контроль. Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька із подробицями. Переповнені човни прибувають до англійських берегів під покровом ночі. Зазвичай це невеликі надувні судна із підвісними моторами. У шестимісний набивається близько 30 людей, що дуже ризиковано в холодних водах Ла-Маншу. Сильні течії легко можуть збити з курсу і спровокувати зіткнення. Вони збираються на маленьких пляжах. Підходить човень їх забрати. Потім вони намагаються сісти на хвіст парому, щоб їх не виявили на радарі і прямують до Великої Британії. Їхня подорож стартує у Франції, тож Лондон готовий виділити ще більше грошей, аби тільки нелегалів відловлювали ще до початку авантюри. Цього року Сполучене Королівство вже дало 6 мільйонів фунтів для французьких прикордонників на встановлення камер спостереження та закупівлю окулярів нічного бачення. Насамперед полюють на організаторів таких подорожей. Це юрисдикція, що дуже сильно переслідує організацію перевезень нелегалів на човнах. Тому покарання надсуворі для усіх. Мій клієнт отримав 2 роки ув'язнення, хоча я вважаю, що суд міг би бути поблажливішим до нього.
Втім, охочих заробити грошей на нелегалах однаково багато. Лише за два останні тижні до Великої Британії на човнах прибуло близько 200 мігрантів. Тоді як за весь минулий рік їх було приблизно 500. Люди намагаються потрапити на британську землю до Брекзиту, адже налякані чутками про посилення прикордонного контролю. Майже всі новоприбулі запевняють, що вони іранці. Утім, найчастіше це неправда. І після перевірок гомофісу їм відмовляють у наданні притулку і відправляють назад до Франції. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Найгучніша корупційна справа Чехії може так і не дійти до суду. Кримінальне переслідування чеського прем'єра через махінації з коштами Євросоюзу зупинили, пишуть місцеві ЗМІ. Чому, пояснить Олена Абрамович. Справа, через яку кілька місяців тому у Чехії прокотилися найгучніші протести з часів падіння комунізму. Чверть мільйона демонстрантів вимагали відставки прем'єр-міністра Андрея Бабіша. Бо Європейське антикорупційне агентство запідозрило, що топ-політик неправомірно використовував європейські гранти. Чехія спочатку відкрила провадження, але тепер держпрокурор вирішив зупинити переслідування. Пустили чутки місцеві журналісти. Прем'єр-міністр запевнив, не впливав на це рішення. Я дізнався зі ЗМІ, які розмістили цю новину. Мої адвокати і я не маємо про це відомостей. Ніхто нам нічого не казав, ніхто з нами не зв'язувався. Із новин дізнався, що прокурор передав справу своєму начальству. І певний процес ще триватиме. Тому нічого прокоментувати не можу. Звинувачення проти прем'єра стосується конференц-центру «Гніздо Лелеки», який належить родині Бабіша. Його відкрили після переобладнання давнього маєтку. Частково за грантові кошти від ЄС. У Брюсселі назвали це шахрайством, утім голова уряду наголошує – ні в чому не винен. Я говорив це багато разів. Якби я не був у політиці, люди б ніколи б і не чули про гніздо Лелеки. Це була просто справа з метою заподіяти мені шкоди. Я твердо вірю, прокурор зупинить це переслідування. Про те, що справу закриють, активісти попереджали ще навесні, коли Бабіш змінив генерального прокурора. Чутки про можливе зняття обвинувачень із прем'єра вже прокоментували у спілці прокурорів Чехії. Якщо прокурор, який опікувався цією справою протягом 4 років, мав підстави і наявні обвинувачення для відкриття кримінального провадження, то він повинен пояснити, чому тепер рішення змінилося. Єврокомісія тим часом досі чекає, поки Чехія поверне у фонди ЄС 17,5 мільйонів євро, використаних неправомірно. Та чеський прем'єр називає це нападом Брюсселя на свою країну. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чому канадієць приховував виграш у лотерею від родини та в якому одязі не жалять комарі? Про це та інше далі в нашому огляді. Канадієць майже рік приховував від родини виграш у лотерею. Торік у жовтні виходець із В'єтнаму Бон Тру Онг зірвав джекпот у 60 мільйонів доларів. Він розповів дружині, що виграв, утім не уточнив скільки. Троє його дітей теж гадки не мали, що їхній тато – мільйонер. Сам переможець каже, весь цей час перетравлював новину, але виграшем таки поділиться. Виплатить іпотеку та повезе сім'ю на відпочинок. Рятівна незворушність у американському місті Сент-Луїс відвідувач бару уникнув пограбування, нахабно проігнорувавши озброєного крадія. Інцидент записали камери відеостеження. Чоловік просто бавився телефоном, доки інші ховалися. Він не дав зловмисникові відібрати смартфон, а потім просто під дулом гвинтівки запалив цигарку. Злодій схопив речі іншого гостя, спорожнив касу і втік. У Сполучених Штатах боротимуться з дезінформацією. Пентагон замовив програмне забезпечення, яке змогло б протидіяти масштабним кампаніям із поширення неправдивих даних. Система моніторитиме контент соцмереж і виявлятиме навмисно створені фейкові новини ще до того, як вони стануть вірусними. За задумом розробників, програма зможе одночасно сканувати до 500 000 фото, відео та звукових матеріалів в інтернеті. Папа Римський Франциск закликав уряди країн відмовитися від викопного палива через зміни клімату. Понтифік також побажав, щоб люди замислилися над своїм егоїстичним ставленням до планети. Раніше деякі європейські країни вже оголосили про наміри повністю відмовитися від двигунів внутрішнього згорання. Найпершою це обіцяє зробити Норвегія у 2025 році.
Антимоскітний одяг пошили американці. Вбрання створене на основі оксиду графену, крізь який не пробивається запах шкіри або крові. Окрім того, графенова сітка виявилася ще й міцним механічним бар'єром для комах. Вони не можуть проколоти тканину своїм хоботком. Однак цей одяг має і недолік. Графен помічний тільки коли сухий. НАСА відправляє на червону планету безпілотник. Апарат прилаштували до марсоходу «Марс-2020». Вага дрону майже 2 кілограми. Він оснащений сонячними панелями, кольоровою камерою та системою навігації, передачі даних. Головне завдання квадрокоптера – перевірити здатність схожих безпілотників досліджувати важкодоступні місця на Марсі. У космічну мандрівку дрон вирушить наступного року. Сімейна драма герцогині Сасекської. Меган Маркл відмовилася надалі спілкуватися з батьком Томасом. Чоловік своєю поведінкою неодноразово псував репутацію дружини принца Гаррі, що кидало тінь на всю королівську родину. Як пише британське видання Sun, подружжя герцога і герцогині Сасекських вирішило не показувати свого сина Арчі американському дідусеві і обірвати з ним усі контакти. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.